Ну, да ні, тут зовсім стандартна ситуація. От ми зараз це питання обговорюємо, да? Просте питання до людини. Якщо вас це влаштовувало, це одне, да? Не плати. Якщо вас це будоражило, да, і виникало якісь питання, то чому ви не звернулись до адвоката чи до юриста, да? Хоча б От що спитати, робити в таких випадках? що так ці випадки, От ти ну. йдеш, тобі кажуть, не плати, поки чекай. Зараз твій банк продає свої борги, ще немає рахунку. А ти кажеш, та може ви мені потім штрафні пеню чи ще щось нарахуєте? Ні, чекай, чекай, чекай. А потім Повірте, раз і. а що, ну давайте чесно, а що б змінилось, якщо люди погасили тоді, а зараз просто не було грошей? Ну що б змінилось? Ну повірте, шукати тут ну, якусь підкилимність, що якщо б я тоді сплатив, повірте, в мене є зараз клієнти, яких я захищаю, і взяв їх більше року назад. І що мене вперше, ну, збудоражило вперше, що в країні почалась війна, а вони носили майже по 3 тисячі условних одиниць в банк еквівалент. Носили, носили, поки гривня не впала до 20, да? І коли це, ну, стало вже за межою, вони припинили, а воювати тепер нема за що, тому що вони все, що можливо, винесли. Але в будь-якому випадку я їм радив, ну, мати супротив, да, проти банку, тягнути відповідно до вимог закону, застосовувати всі можливі напрямки захисту своїх тут інтересів. І цікаво було, що я навіть тоді пошуткував, да, ну, а може є сенс, що і банк не витримає і лопне. Він не витримав і лопнув, він зараз в ліквідації, да? Чи врятує це позичальника? Ну, повірте, от відповідь на ваше питання. Чи краще він зараз платив, чи може через рік? Так людина за цей рік знайшла роботу, чи відкрила новий бізнес, трошки вона підсилилась, да? Трошки і морально підсилилась, і таке інше. І сподіваюся, що цей час, який ми тягнули відповідно до всіх можливих вимог закону, тільки в рамках закону. Ми же сподіваємося, що буде так само закон, який, ну, може, нарешті все ж таки президент обіцяв, вибачте, повернути кредити, перерахувати по 5 і людям зробити. Я взагалі не розумію, чому це не можна зробити. Це, повірте, одним розчерком пера можна домовитись з банками і це зробити. Чому? У мене проста відповідь. Я завжди на зустрічах з представниками банку чи колекторів в інтересах підзахисних своїх, я завжди кажу одну фразу. А якщо б наприкінці 2008 року не гривня впала, а долар впав би і став, наприклад, не 5, а 2, чи 1, чи взагалі зник з теренів Всесвіту, що б тоді банки казали? Вони зараз тримають позицію, ні, ми давали долари, віддавайте долари. А тоді б що тримали? Ні, вони б тримали, ми ж давали в еквіваленті гривні, так віддавайте гривні. Розумієте? Тобто цей банківський фінансовий егоїзм побороти ніяк неможливо, крім застосування сили. Банк так само поважає, повірте, силу і дуже боїться великого шуму, тому що для банку є одна заповідь незмінна. Гроші люблять тишу, Колектора. а великі велику тишу. Колектори, повірте, це ще проще, як би так обережніше сказати, що, на мій погляд, позичальник більш захищений, коли він воює з колектором, ніж з банком. Тому що в суді, ну, що ти скажеш судді, який сидить? Я взяв і не можу віддавати, і от стоїть банк, який давав. А коли в суді стоїть невідомо хто, невідомо за скільки взяв, а може взяв за стільки, що я готовий взяти, був за стільки. І це інша моральна складова захисту, розумієте? Це дуже важливо для людини. Тобто і суддя так само, повірте, да, не всі судді є реальними, ну, клієнтами банків в напрямку тільки депозитів, да? Тобто ми ж розуміємо, судді
дуже багаті, в лапках, люди, і вони тримають. Але є судді, повірте, які так само беруть кредити, і так само вони розуміють відношення банку до того, що відбувається. Тому що нам кожен раз кажуть, що люди винні. Ну, вибачте, ніхто ж не хоче згадати, що в 5-му, 6-му, 7-му роках не давали кредити в гривні, тому що кредити в гривні були під 20-30%, а в неї ніхто не вірив. А, вибачте, в доларах було під 7-11-12. Тобто, звичайно, людина це брала. Людина бачила стабільність, вона брала. Тобто, на мій погляд, сьогодні це питання необхідно вирішувати на законодавчому рівні. Чому президент кинув людей на призволяще, я не знаю. Мені дуже шкода. Але це серйозний чинник, на який потрібно звернути увагу, оскільки якщо навіть влада і банки, і колектори думають, що позичальників невелика кількість, да, там, не знаю, 50, 100, 200, 500 тисяч таких людей, неважно, але вибачте, інші 40 мільйонів. Да, людей. Вони ніколи не повірять банкам і те, що пропагується в ЗМІ і від влади, і від Національного банку. Люди, вірте, несіть гроші. Це виглядає навіть не смішно, а посміховіськом. Тому що, бачачи, як банки справляються зі своїми клієнтами, я тричі подумав би нести до них свої гроші.